На связи украинский политолог Петр Олещук прямо из Киева. Петр, добрый ли день и как вообще сейчас в Киеве обстановка? Расскажите, пожалуйста, не только вот такая, скажем так, общественно-военная, но и политическая, что слышно? Вітаю. Ну, стосовно ситуації, яка є в Києві, ну, в принципі, сьогодні вже завершилася комендантська година, відкрилися магазини, в магазинах є достатньо помітні черги, але загалом, принаймні в тій частині Києва, де я проживаю, ситуація загалом спокійна на даний момент, хоча вночі були відповідні обстріли балістичними ракетами. І, в принципі, знову ж таки, завдавалися удари і по Києву, але здебільшого все ж таки основним об'єктом були інші міста України, де, на жаль, були дуже страшні, я би навіть сказав, нелюдські руйнування. Стосовно політичної ситуації, то я думаю, що тут особливо говорити немає про що. Суспільство згуртувалося, ну просто тому, що всі розуміють, що це питання виживання України і українців як таких. Вот я хотел как раз про это объединение и спросить, насколько вообще оно быстро состоялось и по всем ли точкам зрения вот есть это, скажем так, схождение интересов, да, потому что мы видим, что рейтинг Зеленского, то есть его поддержка 91%, и на самом деле могли вы вообще предположить, что этот человек будет настолько решительно действовать и, скажем так, вот так себя вести? Ну, особисто я міг припустити, тим більше, що він себе поводив так і в інший спосіб. Просто у нас в Україні є така особливість, що у нас є реальна політика, є реальна політична боротьба, є реальні політичні лідери. У нас є реальна політична конкуренція. Вона у нас, принаймні до початку цієї війни, йшла постійно. Тому було багато моментів, пов'язаних із оцінками тих або інших політиків. Але Зеленський, він цю лінію, в принципі, гнув давно. Ми пам'ятаємо ці достатньо серйозні дипломатичні битви щодо реалізації мінських домовленостей, де він не відступав ні на крок від інтересів України. Можливо, когось це справді здивувало. Мене особисто не здивувало. Стосовно підтримки, ну ви розумієте, просто я думаю, що суспільство суто інстинктивно відчуває, що треба зараз об'єднуватися, ну або просто зникнути. Смотрите, у меня в связи с этим вопрос, да, вот про объединение мы поговорили, а как себя сейчас ведут вот все эти ребята, которые были проводниками интересов России до последнего времени? Вот оппозиционная платформа «За жизнь», вот все их медиа и все остальные, они тоже резко поняли, что ценность Украины, ценность независимости страны это сейчас самое важное, или все-таки есть какие-то там голоса довольно мутноватого, так сказать, характера? Мутноваті голоса є. Інша річ, що їх зараз бояться виголошувати, як то кажуть, наповну. Вони, оці всі проросійські політики, вони у нас виявилися дещо розколоті. Частина банально втікла, як, наприклад, той самий Медведчук, який втік з-під домашнього арешту, де він перебував останні, ну, трохи менше року. В невідомому напрямку, скориставшись нагодою, я підозрюю, що він навряд чи вже є в Україні. Багато із інших політиків із ОПЗЖ так само просто зникли, розчинилися в невідомому напрямку. Дехто із відповідних політиків, які, наприклад, на місцях представляли місцеву владу, ну, вже себе показали не з найкращого боку, як, наприклад, мер Куп'янська, який вступив в діалог із окупаційною владою, проти нього вже висунуті обвинувачення і в державній зраді. Була інформація вчора про те, що його затримали. Не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, але от це такий, в принципі, мабуть, єдиний факт зараз на території України.
більша частина з них або розгублені, або мовчать, або тікають. Ну, де-факто, треба розуміти, що де-факто, я думаю, вже якоїсь проросійської політики і проросійських політиків у нас не буде. Їм просто ніхто не дозволить взагалі про щось говорити, якось виступати. Така сильна ненависть до них зараз в українському суспільстві. А вот как думаете, вот такие люди, как Медведчук и ну, близкие на самом деле к Путину, да, которые вот вели с ним очень даже неплохой и прибыльный бизнес, они знали о начале этого конфликта, они могли быть проинформированы о том, что собирается Путин делать? Ну, я думаю, були проінформовані, тим більше, що незадовго до початку цієї війни дружина Медведчука втекла з території України до Білорусі. Ну, мабуть, зробила вона це не випадково. Так само, як і дехто інший із депутатів ОПЗЖ, був у нас такий одіозний депутат Волошин. Він не так давно потрапив під американські санкції, тому Європа і Америка були для нього закриті, він так само втік до Білорусі. Тобто, ну, мабуть, якась відповідна інформація до них все ж таки доходила. Да, ну вот очень интересно, как думаете, есть уже, вот, кстати, да, есть ли люди, которые переобулись, которые вот начали резко поддерживать Украину, резко поняли, что действительно независимость и суверенитет страны, да, и развитие вот своего народа, своей нации, это действительно самое важное в данный момент, и когда Украина вот все ближе к победе, то их позиция меняется. Много таких персонажей вообще? Ви знаєте, є такі люди. Довіра до них, чесно кажучи, в суспільстві слабка, але, приміром, був у нас такий губернатор Харківської області часів Януковича, а потім кандидат на пост президента від опозиційного блоку Добкін, який, знову ж таки, відомий, я думаю, всьому пострадянському простору як автор легендарного відеоролика, де він разом з Кернесом записує свою передвиборчу рекламу. Так от він недавно виступив з заявою, підтримав українську армію, спротив, сказав, що буде діяти таким чином, як вимагає від нього суспільство і все, що з цим пов'язано. Не скажу, що це викликає, знаєте, якусь довіру, ну, але такі факти, вони справді є, і спроби перевзування, вони справді є. Хоча і не настільки якісь масові, переважна більшість подібних політиків, вони зараз просто або розчинилися, або якісь деморалізовані, або десь зникли, і все, що з цим пов'язано. Спадар Пётр, сёння з'явілася інфармацыя, што прэзідэнт Владзімір Зеленскі мае прамаўляць у Еўрапарламенце. Хіба гэта не выпадковае паведамленне, бо, магчыма, Еўрапарламент надасць статус сёння Украіне кандыдата на ўступленне ў Еўразвяз. Гэта таксама з'яўлялася. Як вы, як палітолог, глядзіце на лідара Зеленскага? Бо яшчэ падавалася некалькі месяцаў таму, што гэта не самы папулярны прэзідэнт і слупкі рэйтынгі не былі такія высокія, але сёння ўсё змянілася. Ви розумієте, ну, не самий популярний за якими, як то кажуть, мірками. За мірками України він насправді був достатньо популярний і навіть до цього часу. Тобто не можна сказати, що його популярність була якась така абсолютна, там здавалося до початку війни йому давали рейтинг в районі 25%. Ну, можливо, по міркам якоїсь абсолютно авторитарної держави це мало, по міркам України для чинного президента після того, як він пройшов половину свого терміну, це багато. Це багато, я вам можу абсолютно точно сказати. Тому тут, знову ж таки, питання лише в тому, що зараз він сприймається багатьма в Україні не просто як політик. Ви розумієте, в Україні у українців абсолютно інше сприйняття політиків і політики, ніж у багатьох інших пострадянських народів. Українці ставляться до політика, до політичного лідера не до якогось вождя, об'єкту культу. Вони ставляться до нього в першу чергу як до лідера, який функціонально зараз, наприклад, виконує ту або іншу функцію. Наприклад, він працює президентом.
Зеленський зараз працює президентом України. І в цьому контексті він для українців уособлює Україну. Не тому, що вони, наприклад, особисто йому віддані, а тому, що він зараз обіймає цю посаду, він представляє Україну, і тому йому повна довіра як президенту України, і це от всі рейтинги показують. І от це треба просто розуміти, знову ж таки, психологію українців. І я би хотів сказати, тут дуже серйозний, насправді, відбувся останнім часом у нас. Тому що у нас завжди були дуже серйозні проблеми із внутрішнім розбратом. Ну, наприклад, визвольні змагання 17-22 року, вони за великим рахунком були програні Україною. Україна тоді не стала державою через чвари, розбрат, різноманітні конфлікти політичних лідерів, які виливалися у відповідні поразки з боку тієї самої Росії. А зараз цього немає. Ви розумієте? Ну, є, можливо, якісь там поодинокі прояви, і, ну, знову ж таки, це все є. Але зараз от українське суспільство надзвичайно згуртоване. Звичайно, це не якась позитивна згуртованість. Це згуртованість заснована виключно на ненависті і на бажанні, аби вороги загинули, як у нас в нашому гімні співається, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Але це є. І це перший унікальний приклад нашої української історії, який, ну, для мене от був не те, щоб неочікуваний, не прогнозований, але це щось настільки нове, що я його повністю ще не зміг навіть для себе осягнути. Украіна заўсёды ў гісторыі ўсё ж такі перамагала раней ці пазней і выходзіла так, што сапраўды, як вы кажаце, як у вашым гімне ўсё атрымліваецца. І няхай так усё атрымаецца ізноў. Дзякуй вам за гэтую размову. Палітолог Пётр Алешчук з Кіеву з намі на сувязі.